Андрей Михайлович, прием. Я тут случайно узнал, что вы-то, оказывается, многодетный отец. Да. Ваши-то участники называют вас батей. Это правда или нет? Батьку. Как? Батьку – это все. Батьку. Батяня комбат. Я час назад тоже проснулся. Вот опять, вот мне везет на субботу. Я не знаю почему. Но я хочу вам сказать, ребята, когда я прихожу к каблукам на репетицию, вот я получаю удовольствие. Я сейчас объясню, почему. Это второй в моей жизни коллектив. Или даже, ну, какие-то артисты, да, когда ты говоришь, они с первого раза это делают. Не надо объяснять по 54 раза, давайте еще раз. Я очень, ну скажу, удивляюсь каждый раз, когда слышу, как люди стараются меняться. И при таком составе музыкальных инструментов очень сложно быть разным, да, то каблуки по брусчатке для меня сейчас такие дети, которых я очень верю. И я хочу сейчас представить на сцене X-Factor'а каблуки по брусчатке. Ох, заинтриговали! Мало кто знает, что я родился в актерской семье. Я все время взрастал за кулисами, скажем так. Прибегал там, в гримерке делал уроки. Моих родителей не было никогда на родительских собраниях. Никогда. Потому что у них реально были гастроли, спектакли, репетиции. Я скучал, как моя кошка сейчас скучает за мной. Каблуки – это семья. Благодаря каблукам я не чувствую себя одиноким. Я, честно вам скажу, ребята, я вот слушал песню сейчас, мне как-то, конечно, такая тоска. Но тут еще сейчас Стас прячется за... А Стас же постоянно прячется, вы знаете? Вот. Стас, скажи, а это о чем песня? О встрече после расставания, мне кажется. Но это же не трагедия, правильно? Нет. А вот мне кажется, надо чуть легче это все. Светлее, вот как будто на улыбке. Не обязательно улыбаться, как Буратино, но... И мне нравится, что они все такие и трогательные, и бывают, как дети бывают. Не, хорошо. Мне нравится, ребята. Абсолютно сейчас была другая песня. Какие они молодцы, да? Іди всіх цілуй. Іди всіх цілуй, давай. Це буде ефірного часу дуже багато. Нічого, та нам... Я вже думав, що я вже нікому не нужен. Ребята, большие, молодцы. Чесно говоря, я очень боюсь. Эта песня. Она действительно очень такая лиричная, непривычная, медленная для нас. Это мы переживаем. На меня большая ответственность. Посмотрим, как она будет. Каблуками по брусчатке. Може, десь у минулому житті згадай, коли будеш біля мене йти. Пробач мені ще, пробач мені. Оновлюю все, і знову несе, пробач мені. Тривай, залиши мені останню мить.
тримай, і нехай ніколи не болить. Пробач мені те, пробач мені ще, пробач мені. Оновлюю все і знову несе, пробач мені. Знову зимую по весні, знову сумую у вісні, і досі пишу тобі. Думаю у вісні і досі пишу тобі пісні. Як завжди в наступному житті. Спасибо. Каблуками по брусчатке на сцене шоу X-Factor. Спускайся, вот, держи, тебе полотенце. Стащил с гримерки у Насти Каменских. Держи. Переходим к нашим судьям. Дима, ты задумался. Расскажи, о чем? Ну, по-перше, ми побачили вас, шановні каблуки, у іншому амплуа, нарешті. Це дуже приємно бачити. Драматична пісня. Але мені здається, що в цьому випадку тут дуже важливий вокал в цій пісні. Тобто вона не може звучати як фонова музика, ні в якому разі. І мені здається, що от саме з вокальною частиною ти сьогодні не впорався. Мені не вистачило душі, не вистачило якогось напору. Все було занадто рівно. І, пацани, ну якщо це драматичний номер, окей, вам не дають танцювати, але це не означає, що ви можете просто стояти, знаєте, як мертві істукани. Все ж таки, мені здається, що можна було дати більше, як група, як гурт. Ось такі в мене враження. Да ти посмотрите на нього, а, ребят, що відбувається? Fight back, you can fight back if you want. Якщо хочеш відповідати. Подожди, о чому він говорить. Напор йому не хватає. А ти стань сюди, ми тебе слейки польем, буде тебе напор. Холодная вода текла на голову, а йому ще напора мало. Как раз із лейки напор був замечательний. А от отсюда сьогодні... Не было, согласись. А вот зал с тобой не согласен. Такое бывает. Олег! Та все нормально, пацани. Діма вас розбомбив, узяв. Ну так має бути, хто ж. Не тільки має бути холодна вода на сцені, а й за столу з нашого теж. Мені, на відміну, сподобалось дуже. Я вас знаю, всіх таких хлопців, які не посиді на сцені. Вас навіть побачити всіх неможливо, що ви там робите, то цей раз ви всі реально стояли, на всіх я встиг роздивитися, стримано, весь номер трималися. Реально це було дуже картинно, дуже оригінальний номер. І так, звичайно, можна так, вокалу було малувато, але на відміну від всіх пісень, з якими ви виходили, мені якраз в цій пісні була мелодійність. Була мелодія. Було буквально одне місце, де мене так трішечки мені там виділялись такі трішки нотки, такі більше, такі їдкі. Тому що лінію все-таки вів лінію красиво. Та, хай вона була не така вся динамічна, але все було дуже зважено і раціонально, мені здається. І оригінально. Так що я все-таки вам скажу молодці. Мені сподобалось. Настя.
Хлопці, мені також дуже сподобалось. Якщо чесно, мені не здалося, що вокал там був він фоновий. Мені здалося навпаки, що воно було м'яко, дуже тендітно, ніжно, і я теж могла з вас роздивитися, і ви були такі стримані вперше. І, знаєте, мені сподобався дуже ваш номер. У вас було багато фішок. І мені сподобались руки. Я не знаю, це була така драма, але все одно номер був не драматичний. І що я ще переб'ю, Настю, вибач, так, будь ласка, що руки не трусилися. Це дуже круто. Це два смайлики. Ми будемо дивитися по телевізору, там подивимося, я бачу, що вони не трусилися. Це дуже важливо. І ці парасольки, як коли ти відпустив, вона полетіла в небо. І мені сподобалось потім кінець номера, коли вже з ліки там хлопець. Хлопець лив тобі воду на голову. Коротше кажучи, мені дуже сподобався номер, і ви були дуже гармонічні. Андрій Михайлович? Я от сижу, думаю, от Діма сказав, говорить, якщо вам не дають танцювати, я думаю, ну, мабуть, треба танцювати, де треба танцювати. А що треба було зробити, парами стати, чи як? Ні, я об'ясню. Вот то все время говорят, они много танцуют, все время одинаковые. Мне кажется, Дим, главная задача вот для меня в этом эфире, чтобы ребята были другие. Они и, были другие? Да, и это никакой не драматический для меня номер, что-то драматического, лирический номер. И мне показалось, Стас был очень трогательный, а когда полилась вода, вызывает еще и сочувствие. Потому что это ну, такая штука неприятная, и обязательно тебе затечет туда, куда не очень хочется, и хочется рассмеяться. На самом деле Дима прав в одном, что, как мне кажется, Дим, прости, немножко фоновость есть, но такая песня, это такой репертуар, я бы, ну, не моя музыка, скажем, чтобы никого не обижать, то мне кажется, что ребята каблуки по брусчатке справились хорошо. Вот так. Но... Парни, но все-таки признайте, ну руки у вас сегодня тряслись, ну скажите честно, ну вы очень волновались, это прям чувствовалось с самого начала номера. Слушай, а брось его полотенце. Вы ж мужики, вам это признает расплюнуть. Я думала, ты спитаешь, так куди вода затекла все-таки? За штани затекла? Затекла. Хочешь проверить на связи? Хорошо, что вода не кислота. Ребята, было все хорошо, и мы сейчас посмотрим, как Ваня Варава будет танцевать. Вот мы сейчас посмотрим. О, началось! Все, держи, вытирайся до конца, а то Олегу Винику нужно отдать его рубашку. Дорогие наши телезрители, ну голосуйте же за парней. Звоните 0900-901-003. Присылайте смс текстом 03 на номер 3399 или заходите в мобильное приложение «Телепортал». Там голосовать можно бесплатно. Помните, линии для голосования откроются только после последнего участника. Это были «Каблуками по брусчатке».